Добрий день, мої любі дітки! Рада зустрічі з вами. Сонце заглядає у віконце, посміхнись скоріше сонцю. Сонце з новим днем привітає, всім доброго дня побажає. Чарівна осінь, ніби казка, триває 3 місяці. Кожний з місяців має свою назву. Перший місяць – вересень, другий місяць – жовтень і останній 3-й місяць – листопад. Давайте пригадаємо ознаки осені. Що ж змінилось у природі восени? Так, листячко стало жовтим, опадає. Вірно, пташки полетіли в теплі краї. Небо стало більш темним і хмарним. Почалися сильні вітри, грози з дощем часто. На полях і городах люди збирають щедрий урожай. Запам'ятали? Молодці! Діти, давайте з вами пограємо в гру «Знайди осінній пейзаж». Треба знайти на картинках осінній пейзаж, тобто картинка із зображенням осені. Якщо бачите картинку, де зображено осінь, плескайте в долоньки. А якщо зображено інші пори року, тупайте ніжками. Бажаю успіху! Добре, малята, я вірю, що у вас все вийшло. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Молодці, осінь. А може хто запам'ятав, скільки триває осінь, скільки місяців? Так, 3. Це вересень, жовтень та листопад. Молодці, дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. До зустрічі!